Так звану гостинність одного з центральних готелів обласного центру надовго запам'ятають працівники служби економічної безпеки ПАТ «Закарпаття Обленерго». Як розповідає керівництво підприємства, на минулому тижні підприємство зафіксувало суттєву невідповідність між показниками технічних обліків Обленерго та лічильниками готелю «Інтурист Закарпаття». Перед день служби приладів обліку електричної енергії повідомило про те, що по такому об'єкту відсутні дані по системі комерційного обліку, не передаються, і надало службову записку з проханням відправити службу економічної безпеки для перевірки можливих порушень правил користування електричної енергії. Отримавши відповідну службову записку, працівники служби економічної безпеки Закарпаття Обленерго виїхали на місце. Тут, дочекавшись представників готелю «Інтурист Закарпаття», разом увійшли до центрального розподільного пункту. В приміщенні енергетики відразу виявили прилад, за допомогою якого готель споживав необліковану електроенергію. Він досить простий у користуванні, кажуть енергетики, та показують нам, як прилад діє. Цим прибором зупиняється робота лічильника. Він не враховує електроенергію, а електроенергію пропускає через себе. Таким чином проводиться крадіжка електроенергії. І це тільки один із прикладів крадіжки електроенергії, розповідають Закарпаття Обленерго. А їх є чимало. Найпростіший в користуванні та бюджетний – це магніт. Його поле дозволяє виводити із ладу лічильник, зупиняючи облік споживання електроенергії. Однак енергетики попереджують, виявити вплив магніту досить просто. Такого типу магніт або ж такого типу магніт, круглий, квадратний, важно, неодимові магніти вони називаються. Вони зразу реагують на даний магніт, якщо навіть біля нього приподнести даний магніт, він навіть лічильник не встигне зупинити, а ця пломба буде спрацьовувати. Всі магніти та інші пристрої Закарпаття Обленерго конфісковує для проведення експертизи та в подальшому нарахування штрафних санкцій для споживача. Сьогодні у відомстві їх накопичилось вдосталь. Для них навіть передбачений спеціальний сейф, який вщент заповнений. Багато чого енергетики утилізовують. Коли проходить термін позовної давності 3 роки, з метою їх знищення, їх інакше не можна знищити, як шляхом нагріву. Ми палимо горілкою їх. Нагріваємо до красна, вони розтужуються і розсипаються, втрачають свої фізичні властивості. Мусимо їх зберігати в таких коробочках, тому що це надзвичайно сильні магніти, які можуть вплоть до того, що пошкодити пальці, можливо, і відірвати. Який би спосіб крадіжки електроенергії не намагались передумати, закарпатські енергетики застерігають. Рано чи пізно його виявлять. Для цього навіть не потрібно заходити в дім. Достатньо на вулиці вімкнути спеціальний прилад, який дозволяє виявляти радіохвилі, які і виводять з ладу лічильники. Це прибор для виявлення радіочастот, якими глушать електронні лічильники. Так, цим прибором можна зловити сигнал на відстані до 30 метрів. Є в нас і сильніші прибори, але зараз, на жаль, його немає коло нас. Таким приладом було виявлено порушення в готелі «Інтурист Закарпаття», після чого працівники служби економічної безпеки Закарпаття Обленерго почали складати відповідний акт про порушення користування електроенергією. А самий прилад разом із лічильником вилучати як речовий доказ. Однак зробити це їм так і не вдалося. Момент, коли вже лічильники зняли і вже ставили нові лічильники, значить, до приміщення зайшла невідома особа, яка не представилась, відмовилась представитись. Заявила, що вона не віддасть нам лічильник. На що ми йому пояснили, що це є необхідність, це є речовий доказ, який проходить по акту. Але він то не хотів слухати, він вирвав даний лічильник з рук начальника служби економічної безпеки Фараджана, при цьому наніс йому удар чолом у ніс, а також після цього, вирвавши при цьому лічильник, ще наніс удар рукою у груди. Після чого пішов у СРП. Пізнати невідомого, який наніс удари, допомогли нагрудні камери, якими користуються енергетики. З відео можна побачити, що підтверджують і самі присутні працівники служби економічної безпеки. Нападником був колишній депутат Ужгородської міської ради Павло Маєрчик. Особа, нападник встановлений, присутні впізнали в ньому особисто пана Маєрчика.
Ну, компанія не планує сидіти, склавши руки, буде захищати інтереси свої і працівників всіма можливими законними способами, оскільки бездіяльність вона може привести до безкарності, от як в даному випадку. Випадок в готелі – лише один із прикладів так званої гостинності споживачів електроенергії. З агресивною поведінкою абонентів енергетики стикаються практично кожного дня. В свою чергу, останні намагаються виходити із ситуації без конфліктів. Подеколи навіть дійсно доходять до бійки, до штовханини. Декілька разів погрожували зброєю. Ну, але, слава Богу, що виходили ми з цього нормально. Тільки за минулий рік Закарпаттяобленерго виявило близько 3 тисяч випадків порушень правил користування електроенергією, що принесло збитків на майже 12 мільйонів гривень. 2/3 із них – це побутовий сектор, решта – юридичні особи. Штрафні ж санкції для порушників можуть сягати десятки тисяч гривень. Останній випадок в грудні місяці мені запам'ятався. Місто Мукачево, приватний підприємець, сума штрафу склала порядка 700 тисяч гривень. В побуті суми сягають за 50 тисяч гривень, і такі випадки є у нас. Це будинки, новозбудовані будинки, які при будівництві були вже закладені в підобшивку будинку, отакий от генератор для зупинки приладу обліку. Повертаючись до інциденту із готелем «Інтурист Закарпаття», то потерпілий, начальник служби економічної безпеки Володимир Фаражан, декілька днів провів у лікарні. За фактом, на місце події була викликана поліція. Зареєстровано кримінальне провадження, кажуть «Закарпаттяобленерго». Нагадаємо, Павло Маєрчик вже добре знаний працівниками телеканалу «М-студіо», на яких екс-депутат Ужгородської міської ради також скоїв напад, перешкоджаючи професійній журналістській діяльності. Наразі щодо цієї історії справа і досі перебуває в суді.